Про здоров'я нашої шкіри обличчя будемо говорити сьогодні у ранку лайв. Як підібрати домашній догляд, поради по догляду взимку та у яких випадках потрібно звертатись до косметолога, сьогодні говоримо разом із Іриною та Нанайко. Доброго вам ранку. Доброго ранку. Почнемо з актуального. У нас зимовий період, відповідно, інші температурні умови, інша погода за вікном. Це все впливає на наш організм, на наше здоров'я і на шкіру. Якщо говорити про догляд, який ми маємо, яким ми користувались влітку, упродовж осені, зимовий догляд, він має бути іншим? Ну так, звичайно. Все-таки влітку ми використовуємо більше засоби для очищення, а взимку ми будемо переходити на засоби для відновлення і якби укріплення судин і захисту нашої шкіри. Це для нас зимою саме актуальне, тому що дуже від морозу, вітру страдають наші судинки. І ми маємо їх укріпити, якби, і захистити. Ну, по догляду краще влітку використовувати засоби з гелем. А зимою ми вже переходимо на пінку. Вона буває м'якша, вона буває, зазвичай, використовуємо для заспокоєння нашої шкіри. Більше такі для укріплення. Це там можемо на молочній кислоті взяти, бо мигдальна кислота, якби. І так само переходимо по кремах. Нам треба захистити наш шкірний бар'єр, щоб тримала наша волога, отримувалося, і також, щоб наш мороз якби не сильно пошкоджував судини. І тут ми вже переходимо на такі, можуть бути, інгредієнти в косметиці, як коньяк манана зволожуючий, як таурин для судин, як троксиротин, як алоє вера ми можемо захищати нашу шкіру. Так само ми можемо використовувати молочну кислоту теж в кремах, вона буде додавати зволоження. Якщо, наприклад, дівчатки, які знаходяться на дворі і робота зв'язана, нам треба сильніше укріпити нашу шкіру, захистити її. Тоді ми вже беремо кремчики на цих 4-5 годин, якщо, ну, я думаю, десь 4-5 годин орієнтовно знаходимося, то беремо кремчики з на вазеліновій основі або силіконові. Тоді вони будуть краще укріплені, якби захищати, і вже шкіра не буде така чутлива, бо деякі дівчатках є, вони приходять і жаліються на те, що пече обличчя, якби, то тоді от ми користуємося на таких кремах, щоб трошки її захистити. Але обов'язково додому приходимо, ми гарно вмиваємося, і знову такий догляд на зволоження більше. Ну, домашньому догляді якби потрібно, щоб було 3-4 засоби. Це такий мінімум, от ми використовуємо. А вже коли ми хочемо ще щось додатково, тоді ми якби додаємо додатково. Відповідно до своїх потреб, потреб шкіри. Так, тому що дівчатка кажуть, ну там вже все, прийдеш і треба і те, і те, і те. Кажу, дівчата, так, тихо. Не факт, що вам заспокійтеся. То хоча б найперше має бути це вмивачка наша, тонік і один хоча б кремчик універсальний. От, особливо для підлітків, теж їм не потрібно перенавантажувати, бо тому що зараз інтернет просто дуже багато, вони експериментують, дуже багато, маркетинг працює. Якби і вони приходять, що у них там в догляді 7-8 позицій, кажу, ну це вже перевантаження йде шкіри, і шкіра теж може бути і підсипати, і вторинна інфекція приєднуватися. Вони дуже, ну, часто її засильно очищують, скрабують різними скрабами. Тобто ще й нашкодити може. Так, так. Така ситуація, мені здається, виникає тоді, коли ми от самостійно собі вирішили піти, придбати такі-то засоби, так, щось десь там почитали, від когось якісь поради почули, блогерів улюблених послухали. Інша справа, коли ми йдемо до косметолога, і він вже радить, які засоби потрібно придбати, і що конкретно моїй шкірі необхідно. Однак, побутує думка, що от професійні засоби, які ми можемо там придбати в косметолога, вони в рази дорожчі, і от не кожен може собі дозволити, і йде в мас-маркет, купує щось дешевше. Так ось, цікавить мене, чи бюджетніші засоби можуть бути дієвими, чи взагалі можна щось бюджетне знайти таке, що воно буде на рівні із тими засобами, які пропонують косметологи.
Ну, знаєте, в своїй роботі я дівчатам раджу, щоб вони все-таки дивились на склад. Бо коли він йде повністю хімічний, то ми потім і маємо ці проблеми з нашою шкірою. Але коли ми вже більш натуральніші засоби використовуємо, тоді ми маємо і хороші результати. І ну, зараз просто дуже ринок великий косметики, навіть професійну косметику ми можемо знайти орієнтовно від 300 гривень. Угу. Я не думаю, що це вже такі великі гроші. І тим більше, що дівчатка от приходять там, купила, каже, крем, там, Єва, ДЦ, скажімо так, купила, і каже, мажу, наношу його раз, наношу другий раз, і вони наносять його тоннами, і він якби не робить їм того зволоження. І вони його йде перенасичення, ну, якби, крему використовують забагато, а от коли вже переходять на професійний крем, вони відмічають, що потрібно менше, бо спочатку, коли кажеш їм, що так, треба чуть-чуть його, вони кажуть, як це? Кажу, ви спробуйте. Зволожити так? Так, але кажу, ви спробуйте, бо він працює на понакопиченні. Ми починаємо користуватися до кінця місяця, нам вже він там дуже шкіра насичується і його хватає. І потім вони відмічають, да, дійсно, стає менше використання і того професійного крему хватає надовше. Це якщо 50 мл взяти вечірній і денний, то хватить десь на півроку. І я думаю, що це і в цьому є економія, якби. От. А коли ми візьмемо мас-маркет, то все-таки ми більше його 2-3 місяці ми використовуємо його і купляємо знов інший. І тим більше, що коли ми беремо просто догляд якби професійний, то ми знаємо, що ми візьмемо певні позиції, а коли ми заходимо в маск-маркет, нас вже очі відкриваються. Так, і це хочу, побільше. І це так. Якщо говорити про актуальне, сьогодні у нас трішечки там обвітрення обличчя, обмороження, ми приходимо додому, у нас щічки червоні, носик червоний. Що б ви порадили відразу зробити? Як допомогти шкірі от до нормального стану? Ну, все-таки мати в своєму арсеналі кремчик, який заспокоює шкіру. Це ми можемо мати ромашка, це ми можемо звіробой, що був там в складі в кремчику, от сечовина, для, щоб вона зволожувала, пом'якшувала шкіру. І ми можемо, ну, якщо це цілий день і косметика, то, звичайно, ми змиваємо тонік, тоніка використовуємо і тоді наносимо кремчик для заспокоєння нашої шкіри. І за годинку ми відмітимо, що наші щічки стали нормальні, якби. І обличчя наше покращилося. Ще хочу звернути увагу на тонік, бо теж дівчата приходять і кажуть, та нащо він потрібен? Для чого? Так, для тонік потрібен для того, щоб крем наш пройшов глибше. Тонік нашу шкіру розпушує. Угу. І тоді кремчик проникає дуже так глибше. І тому потрібно тонік використовувати. І, ну, надзвичайно, на день теж треба нам SPF. Бо теж зимою кажуть, не потрібно. Але все-таки від снігу ми теж отримуємо ультрафіолет, який знизу йде доверху. І якби наша теж шкіра страждає, і тому потрібно і так само SPF. Якби фактор. Якщо говорити про святковий період, такий у нас зимові свята, ми любимо собі дозволити їсти трішечки більше шкідливого, не надто корисного. Відповідно, знову ж таки, це все впливає на наш зовнішній вигляд і на наш організм. Які б процедури перед цим всім ви б порадили, можливо, під час? Що можна робити і що потрібно робити з шкірою обличчя? Ну, найперше, це не потрібно не робити агресії. Бо так, як ми переїдаємо, зараз буде на шампанське, корпоративи, то все-таки ми уникаємо агресивних процедур, стараємося, ну, не дати навіть чисток, тому що ми наносимо макіяж, якби, і це може викликати потім наслідки. Тому чистки зараз краще уникати? Так, краще уникати, зачекати, ну, свята пройдуть, і можна знову починати. Так само пілінги, старатися теж, якщо знаєте, що глибокий, вам треба агресивний, краще перенести його після свята. От. І краще зробити доглядові процедури. На зволоження, на укріплення тих самих же судин, от, на відновлення. Ну, ми завжди в доглядових процедурах то використовуємо там, то трошки масаж, то трошки апаратні методики, от, то всякі масочки, і це завжди шкіра потім сіяє. І релакс. Да, і релакс, да.
перед святами. От бо ми зараз так перенасичені трішки, то якраз нам потрібно. І от дівчата зараз дійсно приходять на доглядові більше процедури. От і вони ну щасливі, задоволені, обличчя гарне. Часом мені потрібно макіяжу. Коли здорова шкіра, так, це насправді найкращий макіяж. Так. Якщо повернутися все ж до чисток і пілінгів, різна реакція може бути нашої шкіри. Не у всіх відразу все окей, зробили чистку, і наступний день ніби нічого не було. Реагує по-різному. Яким правильним має бути догляд опісля? Тобто ми відмовляємося від косметики на якийсь там період. Що ще? Ну так, ми на до 5 днів відмовляємося від агресивної косметики. Ми теж відновлюємо ліпідний шар наш, теж використовуємо такі як алоє, морська сіль, щоб нам антибактеріальний ефект чинили, якби, і заспокоїмо її. Ну, для своїх дівчаток я завжди стараюсь щось дати з собою, щоб точно знати, що вони все правильно зроблять. Так, щоб вони щоб не переживала ні я, ні вони, якби, і щоб все було добре. От, але ми не знаємо теж реакції нашого організму, бо всі процедури наші залежать від нашого імунітету. І часом ми робимо процедуру, і якщо наш імунітет сприймає її як агресію, він може нам сюрпризи, може бути непередбачені. Тому завжди кажу, 24 години на добу я на телефонному дзвінку, кажу, завжди дзвоніть, можна всі питання вирішити, якби, і покращити стан, і все нормально. Оце ви говорите за той момент, коли от після якихось процедур, якась реакція, якийсь сюрприз. Так. Сюрпризи бувають і не тільки після процедур, а десь дозволили собі більше, в когось така реакція на солоне, на солодке. Важлива подія, у нас свято, нам макіяж потрібен, а ми вранці прокидаємося і розуміємо, що зі шкірою щось не те, та що у нас щось з'явилося, те, що не додає нам краси. Чи є якісь універсальні лайфхаки, поради, що в таких випадках робити? Чому? Тому що якщо ми заходимо в інтернет і шукаємо, порад багато, так, як там і присушити, з чим там намастити, але мені здається, що таким чином ми можемо зробити ще гірше. Так, ну завжди так буває, що перед якимись подіями точно в нас щось буде. Це вже організм просто стресує, якби, і він викидає якби це все наверх. Але краще дійсно використати антибактеріальні препарати, це можуть бути крема. Перед якщо нам потрібно, наприклад, макіяж, то перейти на антибактеріальні крема. Все-таки присушка так потрібна. Якщо ви бачите, що за 2 дні у вас там вже починає щось появлятися, то так, є сос-присушуючі засоби, дуже гарні, ефективні, і ми якби використовуємо їх, щоб заспокоїти наші вугрі, і щоб вони там не чинили такий нам дисонанс, щоб ми могли нанести якийсь собі макіяж, чи ще просто зробити, заспокоїти, щоб далі не було ще більшого якби виникнення викидів інших вугрів, якби скажемо. То ми вже починаємо тоді, можна лікувальні тоніки собі протиратися, так само масочки наносити, все такі от антибактеріальні, присушуючі, зволожуючі так само, і теж відновлюємо нашу шкіру. Ну, але просто ми не зможемо за 2 дні все-таки залікувати вугря, але хоча б зробити так, щоб не попали бактерії, ми можемо. Якби і захистити свою шкіру, ну і, звісно, себе, щоб потім не було ніяких сюрпризів. Ще одна болісна тема для багатьох – це зморшки вікові, зморшки мімічні. Чи насправді лише за допомогою різноманітних ін'єкцій ми їх можемо зменшити, призупинити ось цей процес? Чи ні? Ну, тут вже кожен обирає для себе, що він хоче. Якби на які зморшки хоче попрацювати і як би хоче. Зараз косметологія дуже обширена, дуже багато є різних процедур, і ми вже, хто не боїться ін'єкцій, ми можемо безін'єкційно попрацювати. Так само і апаратними методиками, так само і доглядовими, і пілінгами, якби трошки підтримати нашу шкіру. От, ну, а хто хоче ін'єкції, то, звичайно, зараз теж великий спектр від ботулотоксину,
токсинів, до гіалуронки, до всяких підтягуючих коктейлів, якби, то можемо працювати, ну, якби, по-різному. І тут треба індивідуально просто підійти до людини, і, якби, щоб людина зрозуміла, що вона хоче, і що, так, так, і що їй підходить. І, якби. Бо часом у нас ще йде генетика. Якби, що ми не дуже можемо з нею боротися. Так, все-таки вона має, якби, фактор. Так само наша середина, вона теж має, наші гормони мають фактор. І якби нам треба, якщо вже працювати над зморшками, так само над любими косметологічними проблемами, то нам треба як і середини, так і зовні. Тобто не забувати про середину, якби, і все-таки більше працювати, починати з середини, а вже закінчувати косметологічними процедурами. Якби, щоб був результат хороший, і щоб людина, якби, бо наша шкіра залежить теж від, якщо вона буде мати блиск, то значить це буде йти з середини цей блиск, і тоді вже буде він відображатися на нашій результат шкірі. Результат іззовні. Так, чи так. Можна взагалі процедури, якщо йдеться так про професійних косметолога, поділити на сезонні? Тобто, що там весною потрібно зробити, ну, намагатися, так, от такі процедури влітку, такий зимовий період, кілька процедур таких собі дозволити? Ну так, нас завжди вони діляться, тому що ми знаємо, що якщо ми хочемо курс пілінгів, то він тільки зимою. Це якби жовтня по серединку лютого ми робимо собі курс пілінгів, і якби то дійсно потрібно тільки зимою, щоб літо ми не нашкодили, якби. От, бо влітку сонце агресивне, і ми можемо зробити теж всякі нюанси, які потім будуть турбувати. То все-таки старатися зараз проходити такі процедури. Ну, так само влітку ми більше працюємо на очищення шкіри, на тонізацію її, то там теж йдуть свої процедури. Весною ми хочемо більше зволоження. От, дуже весна, приходить сухість, авітаміноз, і всі хочуть дуже зволоження, то ми працюємо більше на зволоження. Якби використовуємо і апаратні методики, якби і доглядові так само процедури. От. І ну, тут теж треба підібрати для себе. І якби і намагатися, да, так собі. Тому варто хоча б раз прийти до спеціаліста, хоча б на консультацію, і щоб обговорити, що підходить, як коли робити, і як ми будемо впливати на ті чи інші якісь нюанси з нашим обличчям. Як виглядає здорова шкіра? Який вона повинна мати тон? От як виглядає наше здорове обличчя? Ну, наше здорове обличчя – це обличчя, яке сіяє, так скажемо. Жінка, коли з доглянути обличчям, її видно здалека, завжди вона радісна, вона усміхнена, якби, і завжди є, вона чиста в неї шкіра. Найперше, це чиста, доглянута шкіра, вона є чиста, якби, і вона має легкий рум'янець. От, вона якби, ну, зморшки її мають, я думаю, менше турбувати, все-таки чистота. Бо часом я приходжу, там ми говоримо з людиною, і я там розказую, так, мені би тут пору, тут ще щось там цей. А людина каже, ні, мені треба зморшки. Зморшку так, так прибрати. Так, сховати. Кажу, я розумію, але це, ну, якби, зморшки є зморшками, але на текстуру шкіри ми теж повинні працювати, якби, щоб вона була дійсно, здалека було видно, що це чиста доглянута шкіра. Якби. Чомусь більше говорять завжди про жінок, так? І походить до косметолога, якісь там косметологічні процедури. Для чоловіків сьогодні, от ми говоримо про теперішній час, це теж актуально? Змінились у нас якісь бачення, і чоловіки теж стали активно користуватися послугами? Чи все ж таки ні, ще є от такий стереотип, ну, що це для жінок? Ну так, ще є такий стереотип, але я собі думаю, косметологія – це є естетика нашого тіла. Та як, так, як ми чистимо зуби, так ми повинні доглядати за своїм тілом. Але все-таки чоловіки приходять, от, і з ними легше працювати, бо якщо вони сказали, я буду це робити, значить я буду це робити. Бо дівчата часом є таке, що буду робити, приходжу там, приходять на наступний раз, так, кажу, ти використала? Та й, ой, ні, я там забула, чи в мене ще є? Кажу, тобто, так, значить не користувалися. Тобто чоловіки трішечки відповідальніші. Так, вони відповідальніші. Якщо ти їм сказав, що це потрібно, і цим потрібно зранку і ввечері, це вони будуть робити.
робити трошки легше. Ну, чоловіки не, ну, це чоловіки, вони не люблять себе сильно балувати, якби. В них все так відповідально, строго, але все-таки на чистки і пілінги вони приходять. Все-таки, ну, для чоловіків от, дійсно неважливі зможки, а текстура шкіри. Зможки, якби, можливо, прикрашають навпаки. Додають такого мудрого досвіду, а от все-таки текстура шкіри, то для них більше важливо. Так. Ну, звертають на таке увагу. Як ви себе знайшли у цій сфері і хто ви за освітою? А, за освітою я лаборант лабораторної діагностики. От, працювала 14 років в ветерані в госпіталі війни в нашому місті Луцьку. І далі захотілося чогось нового. Насправді захотілося ще щось попробувати. Знаєте, коли собі думала, що би я ще хотіла, то все шукала, ну все, закидаю медицину, щось іду пробувати, щось інше. І так собі те думала, потім ціло подумала, все-таки я медик в першу чергу. От, і все-таки треба щось шукати по медицині. І просто потім натрапила якось на оголошення, що набирається група для навчання по косметології. Думаю, піду попробую. І отак воно так затягнуло, що ти вже затягуєшся, і тобі те цікаво. Ну і, звісно, медична сфера дала досвід певний, і зараз набагато легше все-таки після медицини йти в таку б'юті-індустрію, як косметологія. Бо ти почуваєшся себе впевнено, що в тебе більше знань, якби, і ти можеш більше допомогти людям, не тільки по косметології, а якби і що потрібно покоригувати, де пошукати якісь певні проблеми і всередині. А це важливо так, щоб було? Ну, так. Які види послуг ви зараз надаєте? Ну, різні послуги, пілінги, чистки, доглядові процедури, мезотерапія, апаратні методики, ну, різні, якби. В принципі, як тільки люди приходять, то кажуть, там, якщо щось не знаю, кажуть, Іра, я от хочу це. Я кажу, так, давай я знаю, розберуся, підходить тобі, не підходить, тобто, значить, будемо пробувати. Так. Вона має свою нішу, якби, і вона дуже потрібна. Де вас шукати? Я так розумію, не лише у Луцьку. Так, можна знайти мене в Луцьку і у Розущах. От, в Розущах, то у мене такий малесенький кабінет, такий свій, своя така. А в Луцьку, то тут вже при Академії регенерації доктора Башняк можна знайти. Тут у нас вже більше такий спектр послуг, і якби більше у нас такий дівішнік надаємо, вже комплекси, терапевти, гінекологи, якби, і навчальна у нас хороша база, то можна там. А в себе, то я так в своєму маленькому такому світі, маленькому кабінеті, от, приймаю собі дівчат, то можна так і знайти. І записатися за допомогою соціальних мереж? Так, за допомогою телефону, соціальні мережі, попередньо записатися, бо там і там тут потрібно все-таки уточнити. І консультація, вона насамперед важливою є для того, аби підібрати ту процедуру і той догляд, який необхідний який саме важливий. Вам. Я дякую вам за те, що завітали. Вітаю вас із прийдешніми святами. Дякую. Нехай все вдається у вашій професійній сфері, дякую, у вашому особистому житті. Я сподіваюся, що наші глядачі обов'язково корисну інформацію для себе почерпнули і будуть знати, що робити зі своєю шкірою, зі своїм обличчям взимку, аби воно було здоровим і випромінювало лише радість. Дякую вам. Дякую.